Сварка двох 21-річних чоловіків закінчилась ножовим пораненням. Інцидент стався під час застілля в квартирі зловмисника на вулиці Щільовій, коли його дівчина повідомила, що їхній товариш залицявся до неї. З'ясовування стосунків переросло у штовханину, після чого гість пішов додому. Втім, господаря оселі це не влаштувало. Чоловік побіг за ним слідом і вдарив ножем. Про побачене правоохоронцям повідомив охоронець багатоповерхівки. Правопорушника поліцейські затримали за місцем мешкання. Потерпілого, який лежав на підлозі сходового майданчика в крові, забрали медики з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини. Наразі його життю нічого не загрожує. Конфлікт виник на фоні рівності, він почав зачіпати мою дівчину. Після того, як він вас два рази вдарив в обличчя, ви йому нанесли ножове поранення, так? Потім вже, як встав, спустя пару минут, я вже побачив, що він заходив в ліфт, є вже ножові поранення. За даним фактом, слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Тривають слідчі дії.